Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Тернопільській галереї «Бункер Муз» відкрили виставку львівського художника Ростислава Гарбара. Як у Тернополі відбувається процес підписання декларацій із сімейними лікарями? У Тернополі розпочались триденні змагання з картингу. В обласному краєзнавчому музеї відбулась міжнародна акція «Дивоніч у музеї». З 1 липня потрапити на прийом до медиків вузького профілю можна буде лише за скеруванням від сімейного лікаря, з яким необхідно підписати декларацію. Як цей процес відбувається у Тернополі? Наша Анжела Шова побувала в міському центрі первинної медико-санітарної допомоги, де поспілкувалася з лікарями та пацієнтами. В цьому лікувальному закладі первинну медичну допомогу надають 110 фахівців. На сьогодні тут підписали 32 820 декларацій з сімейними лікарями. У нас є лікарі, які вже більше 60% набрали пацієнтів. Є лікарі, які вже з тої 1800, які належаться кожному сімейному лікарю, вже мають половину, скажімо так. І невелика частина є лікарів, які ще мають порядка 100-200 декларацій підписаних з своїми пацієнтами. У нас є офіційно зареєстровано в Тернополі 175 тисяч населення дорослого. Так як ми, сімейні лікарі, в основному займаємося дорослим населенням, то враховуючи те, що 1800 осіб на одного лікаря припадає на норму, ми сподіваємося, що наші лікарі усі з часом наберуть ту певну кількість пацієнтів, яка їм необхідна для обслуговування. Тетяна Левенець підписала 400 декларацій з пацієнтами. Я сподіваюся, що я наберу 1800 людей, скільки має бути, тому що ми набираємо тільки з квітня. Це реально, це так тільки, це по часу воно так має бути. Більше в когось більше, в когось менше. Процес підписання декларації стимулює лікарів до удосконалення, до такої як здорової конкуренції. Тобто лікар постійно повинен над собою працювати, щоб пацієнти могли вибрати між лікарями, які їм підходять найбільше. Усю інформацію про сімейних лікарів, їхню освіту, кваліфікацію, досвід роботи пацієнти можуть знайти на сайті та спеціальному стенді. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, підписали декларації зі своїми дільничними лікарями. То моя участкова, вона мене давно знає. І я з нею заключила, що я кого буду шукати. Вони всі однакові, всі лікують однаково. Та й все. А в мене я стою на обліку гіпертонічний криз. Маю гіпертоніку. І так я вирішила, що кого мені шукати. І я пішла до неї. Наша участкова є 45 років. Наша участкова, і ми з нею контактуємо дуже близько. І я, і мої діти, і зараз мої внуки. Ми є задоволені її обслуговуванням, і ми легко з нею просто вклали контракт. Я думаю собі, що першим критерієм це має бути, наскільки є спеціаліст, скільки ти йому віриш, які ти маєш з ним гарні відносини, і якого він високого професійного рівня. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. У Хоросткові проведуть перший турнір з богатирського багатоборства серед команд учасників АТО. Турнір присвячений пам'яті загиблого воїна Миколи Руснака і відбудеться 20 травня на базі центрального стадіону міста. Програма турніру складатиметься з показових виступів спортсменів і творчих колективів, козацьких забав та спортивних змагань. Там перебуватиме наш кореспондент Світлана Шумна. Вчора Тернопільський обласний краєзнавчий музей працював до опівночі. Там відбулась міжнародна акція «Дивоніч у музеї». Її організували з нагоди Міжнародного дня музеїв, який відзначають сьогодні. Для тернополян проводили тематичні екскурсії і майстер-класи із ткацтва, вибійки і в'язання хусток. Там перебувала наша знімальна група.
Дивоніч у музеї відкрили о 19-й годині. У холі закладу відбуваються майстер-класи. Це й називається «Натіпила молодиця біля клуні конопель». Дивіться, беремо волокна і розчісуємо, щоб всі були однакові, бачите, і рівномірні. Колись у домашніх умовах наші прабабусі і дідусі виготовляли тканину. А для цього треба було спочатку виростити рослину, яка називалася коноплі або льон, потім дорослу вимикнути, намочити в рівці і після того висушити. І вже ось на такому пристрої, який називається терлиця або терниця, протягом довгого часу оті висохлі стеблини треба було отак довго відбивати, щоб вони стали м'якими і очистилися від бокових стебел. Я на терлиці роблю такі ниточки, стараюсь зробити. Важко дуже. Я не знаю, скільки мені ще так товкти. Тут художник Олег Курдиба розповідає про те, як ткати гобелени. Я взагалі люблю ці речі дуже і завжди хотіла цього. І вже сама прилаштовувала вдома трохи з дитячого ткацького станка. Але, звичайно, в мене навиків нема. І сьогодні прийшла сюди, бо побачила, що можна собі подивитися більш тонку роботу майстра. Біля сходів екскурсоводи збирають групи відвідувачів. На другому поверсі розповідають про тваринний і рослинний світ до історичних часів. Цікаво те, що це є найбільший, ну як це сказати, музей, найбільший в Тернополі, що тут не тільки є тварини, навіть комахи, там всякі зброї. Найбільше мені тут подобається всілякі кістки динозаврів, різні тварини, птахи. Те, що вони жили пару мільйонів років тому, і вони були різних видів. Були одні м'ясоїдні, другі травоїдні, а деякі були всеїдні. Вони живилися і травою, і м'ясом. На четвертому поверсі у відділі новітньої історії екскурсоводи розповідають про перших людей і розвиток цивілізації. Надбровні дуги висунуті вперед. Ніс великий. Тут Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні у столиці Латвії Ризі представниці гільдії народних умільців з Тернопільщини провели майстер-клас з художньої вишивки. Як повідомила організатор проєкту «Україна вишивана» Тетяна Дяківнич, до створення вишиваної карти України долучилися не лише діаспоряни, а й жителі Риги. Там також представили кращі вишивані роботи львівських та тернопільських мисткинь – рушники, вишивки, ляльки-мотанки та писанки. Тернопіль став третім містом в Україні після Львова та Києва, де представили творчий доробок художника-сюрреаліста, одного з представників династії львівських митців Ростислава Гарбара. На репрезентації виставки побувала наша знімальна група. У Тернопільській галереї відбулася репрезентація виставки львівського художника Ростислава Гарбара «Фіксація». Автор представив художні полотна, на яких зафіксував образи вісновидінь. В Тернополі досить рідко можна побачити фігуратив з елементами сюрреалізму. Деякі роботи вразили. Роботи цікаві в плані композиційного вирішення. Тобто вони глибокі, вони не творилися за один раз. Є там думка, є ідея. Кожна людина може побачити щось своє. У нього, от в цього автора, у нього так трошки сіро, трошки так, якби песимістично.
Ну, але я думаю, що це якби хвороба віку. Він мусить це перерости. Головне, що він робить, і в нього якби є потенціал. Просто йому треба якби більше працювати, і воно само виявиться. Ця картина заставляє нас задуматися про ті речі, про які ми зазвичай не думаємо, про наших близьких, рідних, про те, що ми вважаємо, що отримали не досягнувши чогось, а як ми отримали це як просто подарунок долі. Конкретно ця робота, вона якраз має відношення до сну, бо вона так і називається «Сон на межі з реальністю». Тобто це коли буквально за мить до пробудження ти ніби проснувся, але ще спиш, і ти ніби вже в реальному світі, ніби ще в сонному якомусь стані, і ти бачиш якісь такі от картинки. Тобто мені привиділось відображення мене між кулею, яка світиться яскраво. Етап Кубку України з канополо відбудеться завтра о 12-й годині на Тернопільському ставі. Участь у змаганнях візьмуть 5 команд з Києва, Львова, Івано-Франківська та Чернівців, каже голова оргкомітету Володимир Горон. По учасниках, коли йде мова про змагання з канополо, це новий вид спорту, який в Україні з'явився недавно, але має великі перспективи. У 2024-му планується вже як вид на Олімпіаді. Відповідно, зараз в Україні є тільки одна професійна команда КВС в Києві, то от приїжджає вона, в них там кілька команд є, там жіноча, чоловіча, є юнацька. Буде команда зі Львова, буде команда з Івано-Франківської області і теоретично ще буде команда з Чернівецької області. Ну і з Тернополя. Та команда складається 5 гравців плюс запасний шостий. Сьогодні завершився відкритий чемпіонат Тернопільської області з гімнастики, присвячений майстру спорту міжнародного класу Інзі Скарупі. Він відбувся у дитячій юнацько-спортивній школі номер 2. Про переможців та призерів телефоном розповів директор спортивної школи Андрій Рибак. Завершився ще відкритий чемпіонат області Тернопільської спортивної гімнастики. За результатами дводенної боротьби у 10 вікових категоріях діти забули наступний результат. По програмі мастерів спорту перше місце завоювала Короленко Яна, Тернопіль. По програмі кандидатів майстри спорту Борисова Марія, Запоріжжя. По програмі першого дорослого розряду у нас декілька переможців. Це гості Ілона Івано-Франківська, Босак Тетяна, Тернопіль, Таїзьбянська, Тернопіль і Пономарьова Катерина, Запоріжжя. За програмою другого розряду перші місця здобули Демчук Тетяна, Тернопіль, Аксюк Марія, Харків, Нечитайло Віра, Запоріжжя. І по програмі третього дорослого розряду перемогу здобула Воронцова Ніка, Тернопіль, і Грудецька Кристина, Хмельницька. Всі переможці та призери змагання нагороджені грамотами та медалями. Другий день у Тернополі тривають змагання з картингу. Це перший всеукраїнський етап серед учнівської молоді. У ньому беруть участь спортсмени віком від 6 до 25 років. Зараз на трасі тренуються старші картингісти-любителі віком від 20 до 25 років. Триває реєстрація команд учасників. Вони будуть змагатися в різних вікових категоріях, від найменших до найбільших. Самі менші можуть бути представлені десь в районі 6-7 років. І дорослі, і хлопці, які вже безпосередньо сідають на швидкісні боліди, орієнтовно старше 25 років також будуть приймати участь. В учнівську молодь входять всі до 25 років. Я займаюся картингом десь 2 роки, і за це ще ні разу не був на таких великих змаганнях. Це називається ще по-іншому швидкісне маневрування. От по цим кеглям треба проїхати як швидше і ні одної не збити. Тому що якщо ти зіб'єш, тобі додають штрафні бали.
Команда з Луцька привезла шестеро учасників. Кандидат майстри спорту Роман Гашимов готується до фігурного індивідуального заїзду. Перевіряє технічну готовність машини. У нас скоро буде фігурне водіння. Я вже їжджу на змагання 4 роки. І я почав займатися з 3 років. Я вже... І в мене стан машини добре, ми перевіряли. Наша команда волинська, вона є неодноразовим переможцем всеукраїнських змагань, кубків і так далі. І не тільки в швидкісному маневруванні, а і на шосейно-кільцевих перегонах. Сьогодні в Тернополі розпочинаються триденні змагання. Перший всеукраїнський етап з картингу. Машини готуються, перевіряються, діти тренуються. Світлана Шумна, Андрій Бодак, новини. Це всі новини на сьогодні. Побачимось.